Добрий ранок, шановні брати та сестри! Я пастор Андрій Андрійчук, і ми починаємо ранок з Біблії. На початку зустрічі я згадаю слова, які записані в 62-му розділі псалмів, де Давид говорить про свою тяжку долю в пустелі. Але він шукає Бога, свою надію та опору. Адже ти став мені помічником, і я радітиму під захистом твоїх крил. Пустелю проходили Авраам, Моїсей, Ілля. Там був апостол Павло і наш Господь Ісус Христос. Пісню в пустелі написав Давид. Він шукав не прикриття в тіні, воду чи їжу, а говорив: «Боже, Боже мій, до Тебе я підіймаюсь в досвіда. До Тебе прагне моя душа. Як часто до Тебе прагне моє тіло в цій пустинній і непрохідній безводній землі. Так я з'явився перед Тобою у святині, щоб бачити Твою силу і Твою славу». Давид ставив духовні речі вище за матеріальні, навіть у найважчі періоди свого життя. Тому він став чоловіком за серцем Господа. Поставивши Бога на перше місце в будь-яких обставинах, Давид знав: «Ті, що даремно шукали моєї душі, вони зійдуть у найвіддаленіші глибини землі. Вони попадуть під владу меча, стануть здобичу лисів. А цар звеселиться у Бозі, буде хвалитися кожен, що ним клянеться. Бо уста тих, які говорять неправду, будуть закриті. Нехай наша віра зміцнюється кожен день, і нехай ми завжди знаходимо захист та опіку під крилами Всевишнього. Амінь».